Привіт, з вами Натока, і сьогодні я буду відповідати на ваші запитання, які ви мені поставили у Інстаграмі. Інстаграм тут, підписуйтесь, і буду відповідати зараз. Там будуть цікаві питання, в мене чайок, тому що я знімав цілу ніч, і я трошки втомлений, але заради контенту готовий не поспати і готовий познімати. Є світло. Чому б це не використовувати? Так, поїхали. Перше питання. Розкажи про свій шлях і досвід у макіяжі. Питання цікаве. Питання актуальне, тому що я зараз сиджу в макіяжі, тому що я займаюся макіяжем. Основний мій рід занять, Основна моя діяльність – це макіяж. Я люблю це діло. І я цим горю, я цим займаюсь. Я фанат макіяжу. Я обожнюю робити макіяж. Я люблю сам процес. Я люблю зйомки. Я люблю... Монтаж ненавиджу. От монтувати – це гірше за все. І так, шлях в макіяжі. Ви знаєте, я почав фарбуватись десь в років 13. Це була моя перша штукатурка. Слово «штукатурка» мені в голову приходить. Це була перший тональний засіб. Я у 13 років маскував свої недоліки. В мене була отака чолка. Така, знаєте, в мене була стрижка паж, хто може знає. І в мене під чолкою дуже сильно потів лоб, прів прям чоло, воно було завжди мокре, і там утворювались прищі. І я ці прищі намагався замаскувати. Тональний засіб був, як я пам'ятаю, Mary Kay. І це був мамин тональний засіб, я його взяв для того, щоб маскувати прищі. Добре, що він був світлим. Це супер, він не був помаранчевим, він не був рожевим, він був реально світлим, білющим, білесеньким. Прямо супер підходить до моєї шкіри, тому що, мабуть, мама його використовувала, а в нас колір шкіри співпадає з мамою. Ось, це мої такі перші спроби макіяжу. А щоб професійно вже займатися, малювати очі, передноворічна неділя, буде новий рік, я прокидаюсь з бажанням зробити собі макіяж. Я прокидаюсь з бажанням зробити собі smoky eyes, чорний. Я в голові думаю, що мені для цього потрібно. Я замовляю на мейкапі чорний олівець каял. Я замовляю тіні чорні, я замовляю туш чорну і пробую робити свій перший макіяж. І на новий рік у 20-му році У 20-му році, я не пам'ятаю, я вставлю зараз десь картинку чи скрін, реально, коли я це зробив, але це було точно Новий рік. І перший мій макіяж був на Новий рік, щоб саме я намалював очі. І я після цього зрозумів, що я буду займатися макіяжем. Я все життя з 13 років хотів робити макіяж. Я прагнув цього. Я дивився багато блогерів, я читав багато літератури про макіяж. Я вкладав собі у голову знання про макіяж. От все, що було про макіяж доступно, я його собі в голову вкладав, я його черпав, я цю інформацію їв. Я нею харчувався цією інформацією. І так цікаво співпало, що саме перед Новим роком я зробив перший свій макіяж. Він був не ідеальний, але це були перші кроки, щоб зробити зараз ось такий макіяж, як ви на мені бачите. Леонід – мій найкращий друг. Леоня Пліщук, привіт, якщо ти дивишся це відео. Так, які плюси та мінуси життя разом у стосунках? Зі свого досвіду скажу, що плюсів і мінусів не можу сказати, що рівнозначна кількість, але
Мінуси ви самі собі робите мінуси. Єдиний мінус, давайте не так казати, не єдиний мінус, а мінуси можуть бути на початку відносин, коли ви, як кажуть, звикаєте до один одного і починаєте жити на одній території. У однієї людини свій порядок в голові, свій порядок у речах, свій порядок у чому завгодно, режим свій. У іншої людини, у іншого партнера, у іншої там дівчини, чоловіка, з ким ви зустрічаєтесь, у неї взагалі інший світ. І ці два світи, вони повинні з'єднатися для того, щоб це була гармонія. Ніхто побут не відміняв, побут це складно, це що там, прання, їжа і всі ці моменти. Плюси. Один головний плюс, що ви разом. Ви разом завжди. Ви разом проводите найкращі миті. Ви спите разом. Ви снідаєте разом. Звісно, митись разом – це таке собі, але кому як подобається. Чому вирішив займатися таро? Це знає тільки Льоня, і я був у Львові. І знову ж таки, я прокинувся, і я вирішив, що я піду і куплю колоду карт першу свою. Вона була куплена у переході за гривень 200. І вона для мене перша колода карт, вона важлива, можна так сказати. Я скептично відносився до таро. Я не несерйозно відносився, а я відносився завжди серйозно, занадто серйозно, що я це не починав робити, не починав брати у руки карти. Але от я прокинувся, і в мене бажання взяти у руки колоду карт, і я захотів це зробити. Яка головна ціль на 2023 рік? Головна ціль, чесно, зараз війна, і ціль дуже розмите поняття. Важко будувати зараз життя, серйозно важко, тому що не знаєш, що буде завтра. Можу сказати таку колективну ціль моїх друзів, моїх знайомих. Мабуть, всі, навіть ви, хто дивиться, мій глядач, головна ціль – це перемога і відкриття кордонів, свобода, подорожі, нормальне, стабільне, навіть банальне життя. Ось. Я не можу це назвати ціллю, але це мрія. А ціль продвинутись у Інстаграмі, щоб люди почали помічати мої відоси. І от і все. Що краще? Провести час наодинці, в гармонії та спокої, або ж активно з друзями? Ви знаєте, це два різні полюси. Ось тут активний відпочинок, тут подорожі, басейн, лижі, кіно, прогулянки, ресторани, що завгодно, в ліс піти, дайвінг навіть. Тут спокій, тут гармонія, тут ви з собою сидите, ви у своєму світі, у своїх думках аналізуєте, рефлексуєте, що завгодно тут самі з собою робите, ви тут ванну приймаєте, не знаю, їсте, дивитесь серіал. Це два різні полюси. І цей полюс, там де ви з друзями, це відрізняється тим, що ви комунікуєте з іншими людьми. Тут ви наодинці з собою і своїми думками. Розумієте? Є різниця. Тут з людьми комунікація, тут наодинці з собою. Часто я буваю наодинці з собою для того, щоб перезарядитися і потім піти гуляти з друзями, розумієте?
Як мама реагує на макіяжі? Як мама реагує на макіяжі? Ох. Перші рази було складно. Було складно їй зрозуміти, чому я це роблю. І було складно зрозуміти, що це таке, чому хлопці цим займаються. Але через час вона зрозуміла, і я їй пояснив доволі таки доступно, що макіяж для мене це в першу чергу це творчість. Це не прикрашання себе, це не, як кажуть, дивитись в дзеркало і любуватись собою. Ні. Це реально хибна думка, і це мене реально виводить з себе, коли кажуть: «Ой, Артем, ти багато дивишся на себе, ой, це нарцисизм чи ще щось там». Я сиджу над макіяжами 4 години для того, щоб над собою милуватись. Розумієте? Я вимальовую лінії, мені подобається арт, мені подобається макіяж, мені подобаються кольори, мені подобаються відтінки, мені подобаються текстури різні, блиски, стрази, все, що хочете. Ну, але це не прикрашання себе. Зараз вона гарно реагує на макіяжі, вона навіть їх хвалить і каже, що вау, які класні, там добре. Оцей там попередній був професійний, а отут краще щось змінити. Ну, вона гарно зараз реагує. Коли нова зачіска, що нам очікувати? Чесно, я не знаю, коли нова зачіска. От я відрощував ціле літо. Бачите, зверху тут волосся довге, а тут я скроні вибриваю завжди. І я відрощував, потім пішов, підрізав кінці, і зараз в мене такий коротенький хвостик. Дуже зараз мені подобається ця зачіска, тому що її можна трансформувати, і можна як хочеш зробити. Можна розчесати на два боки, вона буде рівно. До речі, постриг я ці кінці рівно. Тобто в мене зараз така карешка назад, якщо вкласти. І отут по бокам лисі скроні. Але мені дуже зручно, що тут нічого нема, і тут не треба мити, а тільки верхушку можна. І навіть якщо брудна голова, можна просто хвіст зібрати, ніхто це не побачить. Це не алкоголь, це чай ройбуш. Зараз дуже сильно підсів на чаї. Білий, зелений, але це треба правильно заварювати. Куди хочеш поїхати найближчим часом? Я хочу поїхати кудись в гори, кудись на лижі. Поки ще зима є і сніг є. Хочеться поїхати покататись реально активно, активний спорт, активний відпочинок. Я катаюсь на лижах з 6 років. Дякую батькам, що вони мене поставили на лижі. Чи з 8? Оце голова, нічого не пам'ятає. Я дуже люблю лижі, я хотів би покататись, але Буковель – це самий найбільший курорт горнолижний в Україні. Тому це топ. Багато трас, багато де можна спускатись, нові траси, вони дуже доглянуті. Коротше, територія топ, Буковель вау, але ціни, звісно, космічні. Про яку косметику ти мрієш? Назви чіткі позиції. Ви знаєте, хочеться, от мені хочеться багато чого. Хочеться Наташу Денону, наприклад, деякі палетки, але не всі. Яскраві хочеться. Хочеться хайлайтер від Jeffree Star. Дуже оцей яскравий Skin Frost. Там, де біле сяєння, білі часточки, білі блискітки. От хочеться його. Що ще? Бобі Браун хочеться дуже. В них класні спаркли є, наприклад. Однушки такі тіні, прикольні. Боже, да в мене багато чого збережено у мій вішліст косметичний. Дуже багато всього. Хочеться, наприклад, Нарс. Тональний крем дуже сильно. У стіку він, якщо я не помиляюсь, є стік такий. Colourpop, класні, реально тіні є. Однушки такі, супер шок, ось такі.
Ось вони. Але хочеться ще різних відтінків. Багато чого хочеться. Від мак дуже хочеться. Це моя мрія дитинства. Мак не такий дорогий, але це професійна косметика. І в Україні чомусь її дуже важко дістати. Хочеться консилер від мак спробувати. Багато чого хочеться спробувати. Питайте, якщо хочете щось подарувати в мене. Я вам надішлю мій вішліст. Так. Питання російською. Чому ти так не любиш поганого котика? Хто не знає, поганий котик це. Давайте так. Я нікого не люблю. Коли люди до мене з добром, то і я з добром. Коли людина починає говно місити, вибачте за такі слова, то я теж це починаю робити у відповідь. Не хочу розвивати цю тему, не хочу говорити, що не так. Нічого не буду задавати, просто пожелаю всього самого лучшого. Це мені пишуть, що не задають питання, а бажають всього самого найкращого. Дякую тобі, Богданчику, дякую. І останнє питання. Що робити, якщо хлопець після третього побачення зливається? Хоча було все ок. Ви знаєте, дуже така болюча тема, тому що багато знайомих звертаються і питають, а що не так? А чому люди бувають ігнорять? А чому ми зустрілися і більше не побачились? Ви знаєте, третє побачення це вже багато, і це багато часу ви провели разом. І це дуже дивно, коли людина зливається. Можливо, у людини нема просто сил сказати вам, що вам не сподобалось у людині, у тобі. Можливо, людина дуже сором'язлива і не може це сказати. Можливо, людина передумала, а можливо, людина захворіла. Різні є мотиви, різні є причини. Чому людина не хоче або зливається з побачення? Питайте, говоріть, встановлюйте коннект. Блять, повітряна тривога закінчилась чи ні? Ходите на побачення, і якщо людина вам не подобається, краще скажіть це одразу людині. Або скажіть, що саме не подобається. Будьте відкриті, бо морочити мізки людям не треба. Навіщо ці зайві рухи? Навіщо витрачати чийсь час, не ваш час? Подумайте про іншу людину і подумайте про час іншої людини. Хоч трошечки поваги до часу іншої людини. Мені було дуже приємно, що ви провели зі мною час. Підписуйтесь на канал. Ставте лайк, вподобайку, пишіть коментар, а може ще запитання, я зроблю ще відео. І до зустрічі. Па-па.